Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» четверга, 24 листопада. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. У Коломиї викрали дитину та вимагали викуп 7 тисяч гривень. У трьох новоутворених територіальних громадах Коломийщини 18 грудня відбудуться вибори. Волонтерський пункт при Коломийській ЦРЛ проводить збір допомоги для української армії. Працівники сільського господарства відзначили професійне свято. Три перших місця у своїх вікових категоріях на міжнародному фестивалі «Art Talent Fest» добули танцівники хореографічного колективу «Квіти надії». Про це та інше детальніше. У Коломиї викрали дитину та вимагали викуп – 7 тисяч гривень. Саме таку суму назвав викрадач. У разі відмови – погрожував фізичною розправою юнакові. Налякана мати одразу звернулася до правоохоронців у Коломийський відділ поліції. Викрадача впіймали. Зараз вирішується питання про обрання зловмисникові міри запобіжного заходу. Деталі від моїх колег. Це мати 14-річного хлопця, якого викрали 22 листопада. 30-річна жінка досі не може прийти до тями. Близько обіду до неї зателефонував незнайомець та повідомив, що у нього знаходиться її син. Повернути назад дитину вона зможе, якщо заплатить викуп. За звільнення зловмисник вимагав у жінки 7 тисяч гривень та погрожував фізичною розправою юнакові, якщо не отримає гроші. Погрожував, він сказав, що він дитину у підвал закрив, якщо грошей не буде, то він дитину везе на пруд. Він не сказав, що втрапить чи що. Він сказав просто, що я, якщо немає грошей, то я дитину везу на пруд. Налякана мати одразу звернулась до правоохоронців. Я туди бігом звернулася, бо не знаю, що робити. Звернулася бігом в міліцію. Подзвонила і сказала, що в мене така ситуація, дитину викрали, але вони мені допомогли. Викрадач призначив зустріч у середмісті на квітковому ринку. Жінка взяла із собою вказану суму. На місці події вже були і правоохоронці. Ну, він дуже сильно був наляканий, дуже. Він став, як стояв, так от ті квіти так і тримав. Він взагалі не рухався, ні нічого. Мати хлопця розповідає, у Коломию переїхали рік тому. Її дитина навчається в 9 класі. Як і всі хлопці, у підлітковому віці трішки неслухняний. Однак серйозних проблем з ним немає. Чому і як саме хлопця викрили, в нього допитатися не може. У сина шоковий стан. Нічого, він нічого мені взагалі не розказав, бо дитина була в шоці, я була в шоці. Я ще до неї не годна відійти, я не знаю, не допитувала ще його добре. До медиків не звертались. Серйозних проблем зі здоров'ям немає. Найбільше потерпіла психіка підлітка. Він казав, що він його раз ударив по голові. Жінка каже, що викрадача не знає, та навіть після затримання він продовжує погрожувати потерпілій родині. Я його перший раз бачила. Я взагалі його не знаю. Він мені каже, я все рівно вийду рік, два чи три, мені немає різниці, але я вашу всю сім'ю переріжу. Оперативники затримали зловмисника і звільнили хлопчика, якого той утримував у одному із будинків міста. Викрадачем виявився 45-річний мешканець Коломийського району. Раніше судимий за грабіж та розбій. Чоловіка затримано згідно зі статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Чоловік свою вину визнав, зазначив про те, що сам він є приватним підприємцем. Він здійснює торгівлю мобільними телефонами і всіма аксесуарами до мобільних телефонів. Причиною викрадення підозрюю цього хлопчика у крадіжці мобільного телефону. Хоча раніше до нас, до відділу поліції, заяв щодо крадіжки мобільного телефону цього чоловіка не поступало. На даний час вже заява від чоловіка затриманого зареєстрована. Учора він звернувся з заявою про те, що він здійснює торгівлю мобільними телефонами, і хлопчик підійшов до нього з проханням зателефонувати, взяв мобільний телефон і з ним втік. Мобільний телефон на даний час не вилучений в дитини, тобто ми зараз з'ясовуємо ці всі деталі, чи це справді було так. Чоловік стверджує про те, що цей мобільний телефон коштує 7 тисяч гривень, і він вимагав від матері викуп у сумі вартості мобільного телефону. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 146 «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини» та частиною 2 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України. Зараз вирішується питання про обрання зловмиснику міри запобіжного заходу. Триває досудове розслідування. У трьох новоутворених територіальних громадах Коломийщини 18 грудня відбудуться вибори. П'ядицька, Нижньовербіська та Матеєвецька ОТГ обиратимуть голів та депутатів. Хто претендує на нові посади – далі у сюжеті.
23 листопада закінчився термін подачі документів для претендентів на посади депутатів та голів новоутворених ОТГ на Коломийщині. До Матейвецької сільської об'єднаної територіальної громади входять 4 сільські ради та 12 населених пунктів. Вже 18 грудня на виборах мешканці ОТГ, а це 5,5 тисяч виборців, повинні обрати 26 депутатів з 44 претендентів, розповідає Галина Шупяк, голова Матейвецької виборчої комісії. Матейвецька сільська рада має 6 депутатів. Пилипівська сільська рада має теж 6 депутатів. Дебеславська сільська рада має 7 депутатів, Симаківська сільська рада має 7 депутатів. Висловили бажання очолити Матейвецьку об'єднану громаду 4 претенденти, усі самовисуванці. Член Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Петро Книшук, а також позапартійні Дмитро Харбіст, Роман Шупяк та Іван Назарійчук. Нижньовербіська ОТГ – це села Великий Ключів, Мишин, Нижній та Верхній Вербіж. Загалом 7800 виборців. На посаду голови місцевої ОТГ претендують 6 кандидатів, розповідає голова Нижньовербіської виборчої комісії Іван Євдошняк. Сорич Ярослав – самовисуванець. Височанський Роман – партія «Воля». М'якущак Ярослав – сільський голова Великий Ключів, партія «Батьківщина». Олексюк Ольга – сільський голова Нижній Вербіж. Віктор Андрійчук – сільський голова Верхній Вербіж, шостий – Євдошняк Іван. Як тільки кандидатів офіційно зареєструють, Іван Євдошняк, як кандидат на посаду голови ОТГ, змушений буде припинити свої повноваження голови Нижньовербіської виборчої комісії. Щодо депутатів, яких повинні обрати 26, свої документи виборчій комісії подали близько 70 кандидатів, трохи менше половини яких – представники політичних партій. Беруть участь три політичні сили – партія «Батьківщина», партія «Воля», партія «Свобода». До складу П'ятицької ОТГ входять 5 населених пунктів. Це 7868 виборців. П'ядики, Турка, Годе, Добровідка, Мала Кам'янка і Велика Кам'янка. До Великої Кам'янки входить такий присілок Фатівці, а до Турки входить такий присілок Ясінки. 56 кандидатів виявили бажання стати одним із 26 депутатів П'ядицької ОТГ. Самовисуванці, 16 – Батьківщина і 4 – чоловіка від Свободи. Все. Більше жодна політична сила, вона своїх представників не подавала. Лілія Медведюк, голова П'ядицької виборчої комісії, каже, вже зареєстрували і кандидатів на голову ОТГ. Їх четверо осіб – усі самовисуванці. Гайдичук Петро Петрович. Він є житель села Турка. На даний момент він є начальник відділу агропромислового розвитку Коломийської РДА. Сікорський Роман Романович. Він є мешканець села П'ядики. На даний момент він діючий голова П'ядицької сільської ради. Наступний – Мігович Павло Павлович. Він є мешканець міста Збараж, Тернопільська область. В даний момент він є діючий сільський голова Джурківської сільської ради. Четвертий – Буда Олег Іванович, мешканець села П'ядики, приватний підприємець. До 24 листопада включно усі зареєстровані кандидати на посади депутатів та голів ОТГ Коломийщини ще мають право зняти свої кандидатури. Людина повинна прийти, просто написати відмову. Даю на згоду балотуватися і все. І ми приймаємо рішення виключити її з того чи іншого округу. Попереду у територіальних виборчих комісій чимало роботи, першочергово будуть узгоджувати формат бюлетня. Кожен кандидат в депутати, він особисто підпише зразок, що я з цим згідний, чи правильно оприлюднили їхні біографічні дані. Вже до 2 грудня повинні бути створені дільничні виборчі комісії. Волонтерський пункт при Коломийській центральній районній лікарні проводить збір допомоги для української армії. Черговий виїзд планується 14 грудня цього року. Волонтери закликають усіх небайдужих приєднатися. Пункт прийому допомоги знаходиться на приймальному відділенні Коломийської центральної районної лікарні. А ще волонтери не мають пасажирського транспорту для поїздки, тому просять їм у цьому посприяти, а паливом вони забезпечать. Шановні друзі, при Коломийській ЦРЛ діє волонтерський пункт по допомозі учасникам збройного протистояння між Україною і Росією. Пункт діє на базі прийомного відділу Коломийської центральної районної лікарні. Просимо всіх небайдужих приєднатися. Чергова поїздка планується на 14 грудня цього року, 2016 року, яка буде приурочена допомозі бійцям до Дня Святого Миколая і до Нового року. По можливості ми шукаємо пасажирський бус. Хто має таку можливість, ми заправимо бус для поїздки з нами разом на передову.
Цього разу на передовій бійці потребують. Перше – це медикаменти, з медикаментів перев'язочний матеріал, протизапальні препарати. Теплі речі, з теплих речей – це нижня білизна і шкарпетки. Також продуктові набори. Просимо продуктові набори не передавати в скляній тарі. Також до ваших посилок просимо долучати малюнки дітей з поздоровленням бійцям до свята Миколая і з Новим роком. Всім дуже дякую. Разом ми переможемо. Аграрії, фермери та садівники, працівники сільського господарства відзначили професійне свято. З нагоди найкращих працівників галузі відзначили преміями та грамотами від голови обласної державної адміністрації, Коломийської райдержадміністрації та голови районної ради. На урочистості запросили і нашу знімальну групу. День працівників сільського господарства відзначають в Україні щороку у третю неділю листопада. Особливе це свято для нашого краю, переконує голова Коломийської районної ради Роман Дячук. Адже Коломийщину сміливо можна назвати аграрним регіоном. Надіємося, що ваші здобутки будуть ще більші. Ми є агропромисловий район, і земля – наше найбільше багатство, а найбільше багатство – це ті, хто працюють на землі. Ще раз вітаю вас з вашим професійним святом. Сьогодні на Коломийщині працює чимало сільськогосподарських підприємств. Вони вирощують зернові та технічні культури, корми для тварин. Активно розвинено у районі і фермерське господарство, і садівництво. Одне з найуспішніших у цій сфері – приватне підприємство Степан Мельничук. Тут один з найбільш родючих садів на Коломийщині. Його доглядальник – головний садівник пан Ярослав, чоловік понад 20 років у сільському господарстві. Каже, у цій галузі головне – невтомна, наполеглива праця простих людей. В селі виріс. Мама заставляла змалку працювати, ти працює. Хороше господарство, поки що тримається, є тваринництво, рослинництво, садівництво. Люди працюють поки що. Скільки є сил, ще працює. А далі будемо бачити. Буде підтримка, буде якесь взаєморозуміння. Не опускати руки, каже Мирослав Васильович. Мабуть, найбільше, що може зробити влада для успішної роботи підприємців – це просто не заважати, жартує голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков. Однак на Коломийщині у влади з підприємцями інші стосунки. Вони готові допомагати один одному, переконує Любомир Глушков. Один з останніх яскравих прикладів – це спільна боротьба зі сніговою стихією. У нас дуже потужний колектив фермерів. У нас прекрасні з ними стосунки. Влада чи може допомагає, а саме основне, вона їм не заважає працювати. Коли би ми не звернулися до наших працівників сільського господарства за допомогою, а на жаль, у цьому потреба завжди є, жодного разу працівники нам не відмовили. Наразі в районі підходять до завершення осінньо-польові роботи. З площі 16,5 тисяч гектарів зібрано зернові та зернобобові культури. Середня урожайність – майже 51,5 центнер з гектару. В минулому році цей показник становив близько 45 центнерів, розповідає начальник відділу агропромислового розвитку Коломийської райдержадміністрації Петро Гайдейчук. Окрім високої врожайності, продукти з нашої землі ще й якісні, запевняє Петро Гайдейчук. Цих високих результатів досягли завдяки використанню нашими аграрними підприємствами сучасних технологій вирощування сільськогосподарських культур, вдосконалення роботи в насінництві, якісному проведенню комплексу робіт із захисту рослин. День працівників сільського господарства України – професійне свято працівників і організацій агропромислового комплексу, підприємств переробки сільськогосподарської сировини, харчової промисловості, заготівельних, водогосподарських та обслуговуючих підприємств. З цієї нагоди найкращих працівників сфери нагороджують грамотами та грошовими преміями і бажають лише високих врожаїв. Коломийської районної ради від депутатського корпусу щирі вітання. І щоб у вас завжди були хороші рясні врожаї, ми завжди надіялися на вашу допомогу, ми відчуваємо вашу допомогу. Зичу вам щедрих ужитків, достатку в кожному домі. Гарних вам врожаїв і нехай погода вам у цьому сприяє. Коли три перших місця у своїх вікових категоріях на міжнародному фестивалі «Арт Талант Фест» здобули танцівники хореографічного колективу «Квіти надії».
Окрім того, вони отримали найвищу нагороду мистецького заходу від журі. Ансамбль бального танцю будинку дитячої та юнацької творчості відомий тим, що виступає та займає призові місця не лише на території України, але й за її межами. Квіти надії існують уже понад 15 років. За цей час постійно поповнюють скарбничку нагородами та призами. Алго пеканіт, алго чікітіт. Три перших місця у своїх вікових категоріях та одне третє отримав колектив «Квіти надії» на міжнародному фестивалі, а також найвищу нагороду. Члени журі зазначили, що таким чином вони висловлюють свою любов юним коломиянам. Звичайно, сподобалася участь в цьому конкурсі. Цей конкурс називався «Арталанд Фест». Ми зайняли перше місце і ми були дуже сильно щасливі. Нам дуже сподобалося журі цього конкурсу. Здобули нові знайомства, подивилися, як танцюють інші колективи. Ми вибрали перше місце. Наш колектив здобув таку винагороду, яку вони видають не дуже часто, але ми її вибрали. Мені не було страшно танцювати, там сцена була дуже велика. Ми трошки на ній розгубились, але ми зайняли. Нам найбільше сподобалось виступати перед журі і боротися між сильними учасниками. Ми вже були і в Яремчі, ми виступали на двоє на сцені, і в Києві. Мені теж сподобалося от не колективом виступати на сцені, а саме вдвох, тому що лише на нас погляд, і ми маємо викластися, як ми лише можемо, на всю силу. І також подобається, коли журі говорить тобі, що ви добре затанцювали, що ви молодці і виграли. Це дуже приємно слухати. «Квіти надії» на міжнародний фестиваль їхали доволі великим складом – аж три вікові групи, а це понад 80 чоловік. Найменші вихованці «Надії Колісник» взагалі дебютували на великій сцені. Хоча керівник колективу розповідає, трішки вагалася, чи вести дітей до столиці. Дуже довго вагалася, чи їхати на фестиваль, тому що в положенні були вказані дуже серйозні члени журі. Це і головний балетмейстер Національного театру Франка, і головний балетмейстер театру Лесі Українки в місті Києві, і хореограф-постановник майданцю Андрес Капениш. Але налаштовувала діток на те, що, можливо, не варто буде розраховувати на перемогу, але доля нам посміхнулася, ну і, напевно, все ж таки наша праця не минулася намарне. Щоб покласти танець композиційно для колективу, треба працювати близько року, розповідає Надія Колісник. А загалом над танцем, з яким потім не соромно вийти на сцену, мінімум 2 роки. Щоправда, інколи при бажанні і натхненні юні таланти можуть вивчити хореографію за 2-3 тижні. Надія Колісник радіє успіхам вихованців. Каже, вони для неї найкращі. Молодці постарались, не розгубилися великої сцени. Вони танцювали номер «Вальс ніжність». Також на фестивалі їхала середня група. На мою думку, це дітки, які найбільше доклалися до того, щоб ми отримали цей кубок гран-прі на цьому фестивалі. Тому що при обговоренні журі найбільше їх вразив саме номер «Це пірати Карибського моря». І також пробуємо себе в такому новому для нас новій номінації. Це номінація «Дует».
їхав дует від нашого колективу, які також завоювали перше місце. Ну і також третє місце, яке ми отримали за танець «Герої не вмирають». Ну, мабуть, третє місце, я думаю, що це пов'язано з тим, що не зовсім зрозуміли повстанську тематику на фестивалі. Надія Колісник дякує дітям і батькам, адже завдяки їхній фінансовій допомозі вдається відвідувати такі фестивалі. Тепер колектив знову готується виступати на великій сцені. П'ятницю, 25 листопада у Коломиї відбудеться презентація диску «Історія забутих українських шлягерів». Автор проекту – тележурналіст Василь Нагірний. Захід проведуть у мистецькому центрі «Світовид» на бульварі Лесі Українки, початок о 16-й годині. У Коломиї відбудеться свято подяки Богу за врожай, за хліб, за мир, за Україну. Ініціатори проведення – благодійна організація «Золота генерація» запрошують духовенство, владу та усіх небайдужих коломиян. Зокрема, дітей-сиріт, напівсиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей воїнів АТО та переселенців. Це неділя, 27 листопада, міський палац культури, Народний дім, початок о 14-й годині. А з 27 до 30 листопада відбудеться чемпіонат України з пауерліфтингу серед вихованців дитячих юнацьких спортивних шкіл, початок 27 листопада о 13-й годині у локомотиві, що на вулиці Яворницького, 28. А вже з 30 листопада до 4 грудня у Коломиї триватиме Кубок України та чемпіонат України серед студентів вищих навчальних закладів з пауерліфтингу. У змаганнях беруть участь чемпіони та призери всеукраїнських і міжнародних змагань. Початок заходу 30 листопада о 10-й годині у локомотиві. Головний суддя змагань, заслужений тренер, суддя другої міжнародної категорії Василь Оробець. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне WNTK.TV.UA або ж традиційно слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра в цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.